Сімейка блогерів. Значить так, я їду, мене не буде цілий тиждень. Зубки чистити обов'язково. Не тільки вранці, а й ввечері. Руки після вулиці мити. З хлопцями, з дівчатами на вулиці не сваритися, няню слухатись, їсти гарно, в планшеті довго не гратися, в інстаграмі не сидіти, прочитати книжки, виконати всі завдання. З чужими дядями і тьотями в ліфт не заходити. Іграшками ділитися і головне завжди біля себе тримати телефон. Та ладно, Натаха, не сикай, я ж не маленький, все буде нормально.